вопросы и требует сессионного решения. Роль на сессии и требует решения. Жизнь выжить всем карантин карантином, новые годы, но требует выполнения проходящих указаний, принятых законов и других нормативных актов. И вся жизненность и финансы. Все решения, которые мы обсуждаем, покажем вот. Сессия предлагается на розгляд на сегодняшней сессии. Что по поводу начала сессии? По регламенту, по правомочности у нас присутствует. Згідно регламенту, сесія повноважень приймати рішення. Хто, прошу винести на голосування, начать, є предложення начать роботу сесії. Хто за дане предложення, прошу проголосувати. Опустіть, хто проти, де ви воздержались і не голосували. На повістку дня ми предлагаємо винести такі питання. Заява Зачатівської сільської ради про передачу в оперативне управління об'єктів водоснабження станції Зачатів нашому комунальному підприємству «Вільні». Друге питання. Про затвердження, із-за чого ставлю бюджетні питання, ставлю це певно, але ми їх зачепимося, вони будуть зв'язані і займуть багато времени. Голова сільської ради Зачатів просить винести це питання перед. Друге питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Вінницької сільської ради за перший квартал 2020 року. Третє питання. Про внесення змін до бюджету та програм на 2020 рік. Із тих фінансових направлень, які ми приймали рішення, породились кое-які неізмінення, а де-то економія, де-то що-то не виконується план. І, згідно заяв, получених у сільську раду. Третє питання. Результат цього голосування, чи прийнятих рішень по третьому питанню, ми винесемо окремим питанням про надання права голові заключити договір на виготовлення ПКД і строймонтаж сигналізації по дитячому садочку. Деталі розповідати. Слідуючий вопрос. Про встановлення місцевих податків та зборів. П'ятий вопрос. Про перегляд розміру ставок по оренді землі під торгівельними точками. Шостий. Про продовження терміну дії договору оренди під торгівельним павільйоном. Про надання згоди на передачу в оренду земельних ділянок для ведення городництва наших розвитку добавки. І тут під вопрос голосування по кожному заявленню, з якими дії конфліктами. Слідчий вопрос. Про затвердження статуту Вінницького СБК, проведеного у відповідність до такого положення. Статут такий ми затверджували, але відділ культури зробив поправки на ньому, і є предложення, стоїть вопрос про затвердження статуту зі змінами, згідно законних поправок. Про надання основної щорічної відпустки сільському голові. І останнє питання про надання згоди на списання основних средств. Це вопроси, які потребують прийняття рішення. Ще в нас інформаційні вопроси. Це хлібодавська ОТГ, це шлаг продовження. Мобілістка підєві, інформація про договору оренди і громадське посольство. Такі під вопроси для обсуждення не дякую. Які є питання по повістки дня? Затвердити.
поступило предложение затвердить повестку дня на сегодняшней сессии. Кто за данную повестку дня, прошу проголосовать. Допустить. Кто против, кто воздержит. Повестка дня принята. Если можно, я поясню. Так, поступило заявление. Зачепівська сільська рада, виконком Зачепівської сільської ради просить вас на черговій сесії сільської ради розглянути питання про прийняття в оперативне управління КП «Вільне» об'єктів водозабезпечення селища Зачепівка Головацького району Донецької області. Це станція, що ви прийняли краю. Я дав це слово інформації. Значить, уважаємо депутати. Я немножко близькую ситуацию, которая сложилась на станции Зачатика, сложилась на жизнь. Там у нас воду предоставляла обслуживание водоснабжения Мариупольская СНЭК, то есть железная дорога. В этом году вот, постановлением НКРЕ для всей железной дороги приняты новые ставки. И на данный момент на станции Зачатика установлены ставка за 1 кубический метр воды 25 гривен 64 копейки. В принципе, это может быть расчетная правильная ставка, я не знаю, может быть неправильная, но дело в том, что они отказываются, Мариупольская СНЭК отказывается принимать учет счетчики и не разрешают их устанавливать. То есть идут только по расчету. 150 литров на человека в сутки, то есть получается 4,5 куба на человека. 117 литров. Два человека живут, 234 гривны в месяц, а дайте им решение. Использовал эту воду, не использовал, никто не знает. Воду они качают только 6 часов в сутки. С 8 утра до 10, с 12 до 2 и с 5 до 7, потому что водонапорная башня у них отсутствует. Вообще нету пришла мне воды. Не качать только в систему. И все. В результате получается, то население, которое ближе, так сказать, от подачи воды, то воду получает, остальные, в том числе и я, остаемся без воды. Вот. Я неоднократно уже обращался в Мариупольскую СНЭК по вопросу установки счетчиков или решения вопроса. Они в этом отказались. Тут есть все письма, я могу зачитывать, зачем это привлекать. И они сказали предложение, что если вы хотите, мы можем вам передать коммунальную собственность сельского совета. Мы согласились принять коммунальную собственность сельского совета. И теперь просим вас, чтобы вы взяли в оперативную управление. На условия, которые мы разрешили, говорим, эти условия. То есть ценовая политика остается прежней. Те же самые 24 рынка, мы не можем их поменять. И согласно закону, коммунальное предприятие может сейчас менять. Оно может поменять только через год. Да? Когда уже пройдут наработки, когда уже там новые расчеты, если будут там сверхприбыли, тогда они могут переставить. Люди, население, согласны платить такую сумму, 25 гривен за кубический метр, но при условии, что они будут платить именно за потребленную воду. То есть та, которая пройдет через счет. И все. Коммунальное предприятие ставит обязательным условием установка счетчиков каждому водопроводу. Колонки там все. Ну это население будет за свои деньги все само устанавливать, само делать, просто коммунальное, потом пломбировать. Ну такая, по такому самому пути, как и шли все зачатки. Люди устанавливали счетчики, только с единственной разницей, что эти счетчики купил хам. А тут сами покупали. Вот такие вот дела. Поэтому я прошу дать согласие на принятие коммунальных собственностей в оперативное управление системы водоснабжения станции. Там при условии, что когда начнется работа, вот это все, у нас новая скважина еще не действующая, не запущенная, промывана в 2007 году, оборудована полностью всем, итальянский насос какой-то стоит за 40 с чем-то тысяч, все только прочее. Теперь лишь водонапорную башню вчера буквально Алина Викторовна перечислила 10 107 гривен за сертификат на разрешение ввода в эксплуатацию этой новой водонапорной башни. То есть у нас это будет водонапорная башня полный комплекс. Там все оборудовано, гидрант, ну, все, что положено на все техника. Плюс вторая скважина, это та, которая будет воскресенье. Значит, система водоснабжения по станции полностью пластиковая, вся 100%,
там металлических труб нет вообще нигде. Единственная для металлических труб это вот в этой скважине, которая принадлежит Маниковскому слою. У них вот это 90 литров трубы под насосом за поверхность. Вот это металлическая труба. Дальше все просто. Ну, со временем не понимаете. Поэтому порывы последние 3 года, никаких порывов нема, ничего нема. Все. То есть затрат коммунального предприятия на производство ремонта не стыдно нужно. Только обслуживание. Вот такие. Прошу поддержать мне есть вопросы. Прошу, надо самый второй вопрос. Надо. Александр Николаевич, а Дорошенко, что ж важно? Голова коммунального, что это? Дорошенко, что? Я хочу дать решать, как это. Ну, он должен сказать, да чи ні, то що він заображується. Значить, ну, не секрет, голова не дасть збрехати, так що які роботи вони вже ці роки, так, що перемоги, що то підійшов, що то, і це все було платно, це все було платно. Вчора ми приходили знімати, ділити нашу. Так, ну просто ті сіті принадлежають, сіті поселки принадлежать сільському совету. Я нанимал трактор Дорошенко, коммунальный предприятие, ну, от сельского совета оплачивали за оказанные услуги. Они нам выкопали траншеи, копали. Когда мы прокладывали линии, когда мы били под этими, под дорогой, как он называется, проколы вот эти, чтобы провести под дорогой. Вольнинский пришел, там вырывал вот эти самые. Ну, об этом, за это доплачивали. Вопрос, допустим, рентабельности. Це везде, не тільки у нас, рентабельності на комунальних послугах по подачі води ніколи не було, не буде. От, буде завжди лучше. Щоб стало рентабельно, треба ціну золоту. Ну я живу, у нас ціна 25 гривень. Василь Іванович, я хочу сказати. Зачепівська сільська рада, договор є, це власне Зачепівської сільської ради. Договор про співробітництво громадян є. Як село, і вже практика розміщати битки є. Конечно. Механізм наразований. Когда она будет наша, вже наша собственность, потом ми зможемо опять зробити ровно ту же саме. Ваші депутати не просять на убитки наші комунальні. Так, якщо комунальне буде нести убитки, оно прекратить подачу води, ми останемося без води. Хуш не хуш, надо платить. Це одна сторона. Друга сторона, що все имущество громад под ней громады подъединяется автоматически. То есть если мы сейчас начнем какие-то наработки сейчас делать, уже когда начнется там Хлебодаровская вся эта ерунда, и все равно, я думаю, что будут все-таки выборы и ее создадут. Чем крепче база будет нашего коммунального, больше обов'язки, тем больше и прав. Чим більше роботи робити, тим більше вес його в будущій громаді буде чуть-чуть більше. Существує комунальне златоустроки, существує комунальне, продовжуєте його відкриття запуску Хлібодарівки. От три вже существуючі, хто буде іменно, де буде центр, неізвісно. Але я з першого дня тобі казав, що чим більше на себе буде помогати, тим більше весом. Ну, а коли воно вдома, то всіх собі зробить. Річ не спірить, це вже Василь Іванович слухає тобі. Ну, так. Ну, факт, спірить, це факт. От, так і контора хаміста. От, ну, як і у вас, це просто появлення. А все одно воно по цьому прийде. От, які у вас покажені і які, так? Дальше. Ми вирубаємо документи на складі. Там много вопросов, Саша, ты в курсе дела. Разрешение на спецводопользование на новую скважину закончено. Ну, закончилось. Ну, просто... Там не только разрешение. Так, и все начнется с акта по обследованию. Создание комиссии по обследованию пригодности, непригодности объекта водоснабжения. Их осмечивание, сколько надо денег для полного восстановления, для работоспособности. И по закону
при передачі одного власника другому 50% смітної стоїмості буде, ну, треба це працювати, щоб железна дорога отдала Зачепівській сільській раді для встановлення. Друга половина Зачепівської сільської ради подяка буде за власне просмічування для встановлення. Вопросу там нема. Чиї подстанції, чиї трансформатори, чиї условия, Земля, там вопросу буде ще много, для дебота. Ну, вот у меня в папке лежат документы, которые я сейчас веду на домах железного. Это уже наша собственная комиссия, которая с ихними представителями прислали письмо. Они сразу прислали письмо, что пока не закончится карантин, мы представители не присылали. Буквально 30 числа по почте пришло соглашение, совместное письмо Лиманской филии Залезницы и Укрзалезницы. Совместное письмо. 5 человек для включения в комиссию. Сейчас я это везу, буду отдавать его на Максимум, чтобы они дальше отправляли на Киев. Значит, начинает действовать совместная комиссия. В эту комиссию я включаю и главного бухгалтера Крамного ТОЗа, и директора Крамного ТОЗа. То есть Дорошенко уже будет в этой комиссии. И главный бухгалтер будет уже в этой комиссии. То есть при обследовании объектов на их состояние они уже будут участвовать. Они уже будут своими глазами бачить, что у нас такие, что себе представляют. То, что перечень объектов, которые они прислали, я сразу, я тут посмотрел, там 5 подразборных колонок. А у нас только 4 есть, 5 них. Понимаешь, уже не любили. Теперь там стоит водонапорная башня, вот этот железный бак, который потек, который отрезал от ручки. Нафиг. Мы ее, естественно, брать не будем. Теперь воду мягчить, которая мягчает воду для паровозов еще. Здания там такие, без порванной крыши, все только прочее, ну нафиг это не нужно. Понимаете, вот поэтому будет работать комиссия. Сделать вот это правильно, Александр Николаевич говорит, дефектный акт. То есть надо там поменять крышу, там сделать это, там то, там то, там то, там то, осмечивать это все, и получается энная сумма. Допустим, 300 тысяч. Значит, 150 тысяч дает железная дорога, 150 тысяч, по идее, должен дать сельский совет на проведение вот этого всего в идеальное состояние. Будут в сельском совете такие больше, чем будут, не знаю. Но вот эти 150 тысяч, которые, ну, примерно, я не знаю, какая сумма там. Вот эти 150, которые даже железная дорога, они, конечно, ляжут на коммунальную напрямую. Это однозначно. Для... Ну, Константин Александрович сказал. В принципе, он сказал, нам деваться некуда, что депутаты скажут, ты ему не говоришь. Ты ему не говорил, пожалуйста. Какие есть думки? Ну, я Дорошенко не мав умовити. Я і на Ніколаївному присутствую, що на кожному службовому селі, якщо я не підтримую, комунальне так буде, чи не буде, не так. Промовити. Воно не дивиться. Воно вирізне. Нам було на вам суму 130 тисяч. Все правда. Ну, чекайте, я поставлю, что вы предлагаете куда-то еще. А мы еще пока ничего не знаем. Результат. Коммунальная нам бы называли эту сумму. Нет, ну когда возникнет вопрос, что если будет действительно недофинансировано, конечно, будем разыскивать какие-то идеи. Я не знаю по количеству людей, потребителей, а по дворам, по точке, ну, где-то 160-170 тысяч. Это правильный вопрос, потому что там еще 80 частики потребителей. У нас, в принципе, во всех, конечно, заведена вода во дворе. Кроме вот этих двухэтажек, хотя там тоже часть уже позаводили, будут себе квартиры. Вот. И людей это по первой улице, где есть водоразборный колодец. Там часть людей вода не заведена. Это будет проблематично немножко, ну как-то будем решать вопрос. В селе же решили вопрос, поставили счетчик на водоразборную колонку, и люди приходят. Ну, мнение состава у вас, я посчитаю. Даем, и как это? Просьба. На голосование ставим. Поступило предложение ждать воду коммунальному предприятию, принимать после передачи Зачепівської сільської ради, принимать
Опустіть. Хто проти, хто воздає. Дуже дякую. Рішення прийнято. Починаємо. Все, спасибо. Прошу. Не просто нічого, але все одно його надо. Друге питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Рівненської сільської ради за березень 2020 року. Павло Павлович, я вам прошу слово. До побачення, дальше до свидання. Перший клас? Негативний. Так прийшов дві за люди, кажеш. Ні, так. Значить, з чим связано? Санстанція, проверка.
і виявлені порушення. Много порушень. Ну, вони традиційні, вони знають за них. Ми не дорабатуємо. Ну, одне з таких питань, Польща колонізація, одне з таких вопросів, Дорошенко написав письмо з Польщі, це земля. Посилаючись на припис номер 326, 28.04.20, виданий головним управлінням Держпродспоживслужби Донецької області, просимо розробити проєкт зон санітарної охорони джерел господарського питного водопостачання, оскільки земля знаходиться у власності Вінницької сільської ради. Ну, почесно він прав. Земля не передана в санітарній зоні. Це власність сільської ради. Для того, щоб передати, треба проводити проєкт перехода. Це значить, власне, по-перше, сільська рада повинна проводити документи і документами завтра приймемо передачу та вже комунальному підприємцю. Так ладно? І тоді вже комунальне або платити налог за цю землю, це затрати землі, або буде дане з вами звільнення. І витримано. Ну, такий вопрос. Лічних средств у комунальному немає, суму, значить, землі розкриті роботи ці матеріали, службову записку написав, просить для розроблення проєкту закладової земельної ділянки, які знаходяться під скварною зустановленою зон санітарної охорони, виділити кошти вартість 7 тисяч і реалістична оцінка 2 тисяч. Ну, таке питання. Одне. Ми будемо чесно до комплексу працювати. Друге. В январі місяці проходила перевірка пожежна, так називається, площа, в нашому дитячому садочку. Був зроблений акт. Ну, він робиться не перший раз, і ніхто особо внимання пише, сприйняє, пише сюди, що то робимо, що то не робимо. Но в даному випадку вона була організована в такому місці. Всі недостатки були виражені претензії і подані в суд, в Славянський обласний суд, з питанням про зупинку нашого дитячого садочка до устранення всіх вопросів. Вопросів 18, не вживаюся? 17. Питалися розв'язуватися, хто вже є опит. Первими пілотними проєктами був Чермалик і Олівка. Поки не виконали до останнього пункту з написаних ранніх підписань, суд приймає рішення призупинити, то є закрити. До останнього ніякі обманчиві там вроді би ми пообіщали, поки не виконали, суд приймає рішення. Зараз таке провадження знаходиться в суді, відкрите кримінальне. Адміністративне провадження, правильно, розглядається питання роботи і зупинки в нашому дитячому садочку. Много вже зроблено вопросів. Нам більше якого не зробили, те, що зроблено. Фінансово. Ну, є вопроси, які, ну, дуже серйозні, і один із їх – це сигналізація. Це проєктна документація на сигналізацію і строймонтаж. Вся ця робота стоїть пінець. Ми дуже діло з Лапустока, діло ще не діло. Зв'язалися ми приємними з тими роботами, надали радості, зв'язалися, приїхали люди, фірма. Цей варіант було. Даний графік фінансування.
Червень 41 тисяча, липень 29 тисяч, серпень 29 і вересень 29 тисяч. Це їхні. Це другий вопрос. Поступила далі заява завідувачем дитячим садочком на теж по приписанню на переведення кнопка «Повічні пристрій», де саме зачиняють двері кріплення для власне гасників і проведення навчання по потрапленій храні проти гази, дорослі, знищу, кристі, гати, проти божені ідеї, башма божені, саме кріса проти божені ідеї. Як проєкт передбачав, що джинізом можна бути ідеї, і воно вже буде. Зараз треба проти божені ідеї купити не просто так, а купити в той фірмі, яка дасть сертифікат, що вони можуть видержати там полчаса чи час пожару. От. Що вони протипожежні. Це буде чисто. Ну, значить, і от на все це завідуючи. А де тут і того? 30 тисяч. А, от в цьому місяці. 30-206. Так, і ще останній вопрос, службовий лист довожу до відома, що Волновас України про подачі конкурс грантових проєктів, і народний депутат України Дмитро Лісся, змінено наш населений відповід України, в якому дитячий садок взяв участь, вартість проєктів касової висідки 13636 за умови фінансування з інших джерел. Часть денег выиграна, да, и как там сумма? 5 тысяч. 5 тысяч. Прошу выявить кошты в размере 4,5 тысячи для реализации проекта. Все, что касается проекта. Дальше. Поступило службовый лист от заведующего директора сельского района. Прошу внести в порядок денег найближчих сетей, внести сельскую раду, питание про выявление коштів розмірі 5 тисяч гривень у якості співфінансування проєктів теж для реалізації проєкту безпеки дітей понад усе. Стан для встановлення огорожі дитячого майданчика. Так. І поступила заява директора школи. Їх теж пройшла перевірка пожежники, теж написані приписання, але їх, бачите, фінансова сторона рішається. Ну, те, що поміщали районне відділ обладнання, що то рішається, що то не рішається. Часть робот районне відділ обладнання перекидує на нас. Просто. Дивіться, він директор школи написав заяву на вашу точку. Адміністрація Вінницької заручної заручної школи просить вас допомогти замінити школі 5 дверей, одні з різними батареями, так само. Четверо самозачиняючих, просимо вас виділити кошти в розмірі 50 тисяч на придбання та установку дверей. Так. І далі. Районо відділення від директора школи присилає нам письмо по пожарному ділу з просьбою у зв'язку з тим, що пожежні водойоми знаходяться на балансі сільських та селищних рад. Просимо оперативного нагального втручання у вирішенні проблеми щодо ремонту та подальшої експлуатації пожежних водойм. Тож, ну, показується, у нас на балансі їх немає. Так, але? Немає. І туди виглядить просто ніяк. От, їхній вопрос, яким питом, ну, було свідчено там, мабуть, 17 мільйонів проєктів на всі школи. Написані письма, грамотоз, потім Києві правильно, що там може поступити. Що то буде зіставити старинному стресу, але я думаю, ми не закрили цього. Нам зараз треба закривати свій вопрос. Ми написали дійсно в рай адміністрації, скоро допомогти нам суму, потрібно за медицинальність. Ми отримали офіційну відповідь. Кошти не будуть відмічні. Це коротко починає вопрос. І от тепер, в нас за время роботи, самі такі ж продукти ставляться і примерять. Тобто у нас в ІТ, ну, десь, можна
посильно чи не посильно, що не можна. Можна питання? Я просто інтересую. 100 тисяч економії по заробітній платі – це я? Де ви працюєш? Ну, в саді вже дистанційно роботи чи ні? Ну, те, для вас економія? Я зараз можу пояснити. У мене помічник вихователя пішла в декрет, я нікого не взяли. У мене сестра пішла в декрет, нікого. У мене два вихователя, які працювали по півтори ставки. Під час дистанційно, у нас так, один і два в мене економія пішла. У мене не було заміни, ідуть відпустки, а заміни не було. І зараз всі працівники, які пішли в відпустки, як заміни немає, і в зв'язку з тим, у нас тому 6 місяців, там 50 тисяч пішла економія, по продуктах харчування пішла економія, з Петербурга, і пішло, що ми всі хороші, можу набрати електроенергію. Ну, що я скажу, що я вначалі скажу, що поки не виконано до посліднього, ми питалися перевести, просили, писали в суд письмо, щоб перевести із спрощеної системи, суд розсматриває заяву пожарників без нашого присутствия, без наших защитників і відповідь. Це спрощена система. Просили перевести спрощену систему в обладнання, в загальну систему. Тоді 3-4 місяці розглядається, защита і прочі, прочі письма, волокіта, щоб відтягнути время. Суд відказав. Офіційне письмо отримано. Коли воно случиться, рішення суда, не знаю.
розглянути при рішенні власності. Один вихід, щоб решити цей вопрос, робити сигналізацію і закривати всі 17 вопросів. Помощі не працюють. Ну, 8 вопросів, 18 прямо. Що? 8 осталося. 8. Туди попало 7, і кожен доказує, що ми його виконуємо. Ну, так це ж рамка бюджету на садик, ми що будемо бюджету. Так, ми ж не повинні це чи що? Зміни до бюджету і програм бухгалтер сам не може поміняти. Давайте на голосування. Все внутрі бюджету садик, ну, треба прийняти зміни до бюджету. Вопроси, які тут зміна до бюджету. Є вопроси по КПІ. На даний момент виділити деньги не зможуть. Ну хоча б йому буде оправдання, щоб письмо розглядалося, які-то розглядалося. Що розгляне? Давайте таке покійне рішення, що при поєднанні там ітоги 9 місяців помогти йому. Не помогти, а виконати свій обов'язок. Передати землю, дати їй кадастрову ногу, технічну документацію і передати по партійному управлінню цю землю. Далі, посади до вас питаюся. По СДК. Це не СДК. Дитячий майданчик, це не СДК. Ну, помітно, що заява про СДК. 5 тисяч на дитячий майданчик. Зараз по виконанню бюджету не то, що ног, а мінус. Там же є строк для реалізації проєкту, там дуже пізно. До 1 жовтня ми повинні реалізувати. Хоча б? До 1 жовтня. Хоча б отримати фінансову звітність за другий квартал. Що то подивитися, які там розробки. Їх нема. А вони прийдуть 9-го останній день зачислення і до 20-го августа. І кінець іюля, і може бути початок августа. Раніше не буде. Тоді, які то, що то... І це ж іюля дуже. Щоб понимали, сейчас ті деньги, які знаходяться в реальному расчеті, ситуація така. Нема защищеної статті в банк берне послуг. Так, Павло? Защищеність. Реальна ситуація. Якщо нема платити зарплату, енергоносителі, шаломаш банк, оформлює. Ну і відповідно. Я думаю, зараз це питання просто не може. Утром був Калашин, той ж такий самий вопрос. Як не бачимо, ніякий, де не возиться. А там ремонт пішли. В першому сентября школу на розвитку. Ну, оприділилися, щоб не було секретом, поступлення за землю зараз Анатолій Іванович Фарсіли. Так, на розвитку. І яку-то часть, там, хоча б цемент, там що-то перше, ми попитаємося закрити. Те, що виділено на правильно для школи. Так, ну, які предложення? Воно зміни. Воно зміни, там ж карта циклична. А як поступлять гроші, то тому що надо, що це буде робити, як ви нас повідомите, і надо процесі збирати. Тоді там просто без сіла, не просто надо, їх виповнити, зробити. Посадить участь еще на стене, вопросы положить до следующего выступления. Ну все, давайте здесь. Голосуем? Да. Кто за то, чтобы внесли изменения до бюджета, 20 изменения до бюджета, да, программ? Ну программа тут у меня только не по благоустрою, потому что я более туда добавляю. Я там просто разрешу, куда я не буду 12 тысяч добавлять. Кто за то, чтобы... Зробити ці зміни, прошу проголосувати. Опустіть, попроти, не голосували, здержуйся. Отталкуючись, це під вопрос, отталкуючись на наше рішення про зміну, я прошу у вас дозволу заключити договори з подрядчиком на проєктуванні, і вони приїдуть показати роботи, які зможуть зробити. Там на голосування? Так.
хто за те, щоб надати право голові заключити договір на зготовлення ПКТ і стройвантаж сигналізації дитячого садочку? Прошу провести. Опустіть. Хто проводив, обдяжується. Прийняв. Так. Про встановлення місцевих податків та зборів. Анатолій Іванович, прошу. Так, ще в 2015 році ми прийняли рішення сьогодні про місцеві податки та збори. Одну секундочку, я зараз, в общем, щоб, на що ми будемо прийнятися. Я там познайомлю депутата з письмом, з чим зв'язано про ці наші ці випроси. Волноваське мамське управління, головного управління ДПС Донецької області з метою забезпечення дотримання вимог чинного податкового законодавства в частині справляння місцевих податків і зборів повідомляє. Відповідно до вимог статті 12 Податкового кодексу України, сільські, селищні, міські ради та ради об'єднаних територіальних громад, що створені згідно із законом та перспективним планом формування територіальних громад, в межах своїх повноважень приймають рішення про встановлення місцевих податків та зборів та податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів до 15 липня року. Дуже добре, що передує бюджетному періоду, в якому планується застосування встановлених місцевих податків та зборів та пронесення змін до таких рішень. Згідно статті 12.3 пункту та подібне, так, я хочу випробувати цифру, знову. Ради, створені згідно закону, надсилають 10-денний срок з дня прийняття рішень, але не пізніше 25 липня року, що передбачає бюджетному, в якому планується засвідомлення встановлення місцевих податків, зборів та податкових пільг зі сплати місцевих податків в електронному вигляді інформації щодо ставу податкових пільг зі сплати місцевих податків у порядку заформування затвердженого Кабінетом міністрів України. Рішення про встановлення місцевих податків офіційно оприлюднюється відповідним органом місцевого самоврядування до 25 липня року, що передує бюджет, в якому планується застосування встановлених місцевих податків або зборів, або змін, які не проведені. В іншому разі норми відповідних рішень і рішень застосовуються не раніше початку бюджетного періоду, що надходить через год, якщо в рішенні органу місцевого саморегулювання про встановлення місцевих податків та зборів, а також податкових пільг і сплати не визначено термін його дії, таке рішення є чинним до прийняття нового рішення. Контролюючі органи не пізніше 25 серпня поточного року складають зведену інформацію про розмір та дату встановлення ставок місцевих податків або зборів на відповідних територіях, а також про встановлення відповідних територій податкові пільги та подають їх дії в електронній формі центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику не пізніше 25 вересня поточного року, оприлюднює на своєму офіційному сайті зведену інформацію про розмір та дату встановлення на відповідних територіях ставок місцевих податків. Як подіток, згідно пункту 12, не дозволяється сільським, селищним, міським радам та радам об'єднаних територіальних громад, що створені згідно із законом та перспективним планом формування території громад, встановлювати індивідуальні пільгові ставки місцевих податків та зборів для окремих юридичних або фізичних осіб. Рабочим суддю просто. Включивши два дня назад, да? Включилось письмо. Яке забороняє нам інформацію налогу на АДА, такі наставки. Ну, це письмо регламентує нас вирівняти ставки, не приміняти індивідуальні ставки налогу на землю. На ринок. На землю і на другі.
Но если на другие, вот сейчас Антон Иванович будет докладывать, на другие у нас не деньги встанут, то земля у нас раз. В общем, письмо получили. Если мы не разглянем на сессии, это будет гостить диагноз. Пожалуйста. И вот мы из всех вопросов, связанных с письмом, это вопрос про установление местных пожарных сборов. Уже в 2015 году мы приняли решение про местные податки и сборы. Відповідно до пункту 8.3 і статті 10, 12, 265, 66, 267, 268 і так далі Податкового кодексу України і змінами та доповненнями, враховуючи статтю 35 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності з метою зміцнення матеріальної і фінансової бази місцевого самоврядування, сприяє соціальному і економічному розвитку Вінницької сільської ради і поповнення дохідної частини бюджету, керуючись статтею 143 Конституції України та статтями 25 і 24 і статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, сесії сільської ради вирішили встановити на території Вінницького села Віни наступні місцеві податки та збори. Місцеві податки та збори складаються на податок на майно, який складається з податку на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки, друге, транспортного податку і плати за землю і єдиний податок. Ну, це рішення ми дублювали в 17-му году, і зараз нам треба продублювати. Єдине, що нам треба пересмотрети аренду плату під комунальним, під торговими точками. І я просто обзваню всіх своїх колег, і от, просто у нас прийняті ставки. Терехова Лідія на 3%, а друга... Остановимося на вопросі. Ставки, кроме крім землі. Значить, які в нас відрізняються від других советів оці ставки, оці всі нормативи, или не відрізняються? У нас разні. Я прочитаю. Кирякова-Лідія. Подожди, вопрос земельний ми виносимо із встановлення місцевих податків та зборів. Що ми зробимо, оставимо без змін, а що з змінами? Ти зараз вопрос заправиш землі. Податок на майно, податки на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки, ми не міняємо. Транспортний податок не міняємо. Ну, а плата на землю. Так відрізняються ці ставки від других советів. Ми йдемо однаково з другими советами, чи у нас менше, чи у нас більше? У нас відрізняється орендна плата. В частності плата. Я ще раз акцентую вопрос. Не відрізняється. Так от, є предложення, ці ставки, які не відрізняються нічим, так як люди ділять, оставити без змін. Так? Так. От, щоб понятно було так. Потім буде слідуючий вопрос, він відповідний, ми його проголосували до різдвяня. Про перегляд розміру ставок по оренді землі під торгівельним уточненням. Чому? Тому що він не відповідає податковому кодексу. І в нас, ми помним ту історію, чому в нас так произошло, ми зараз її обговоримо, але в нас вони разні. Зараз податковий кодекс регламентує, що вони будуть одинакові. Просто так. Це для нас просто в случае проверки, контрольно-ревізійне управління, допустим, якщо буде, може задати вопрос, чому там 3, там 6, там 10. У нас, я розказую. Якщо 10 магазин, Кирякова Лідія Матвіївна, 3% Анжела Віталій Васильовна, 3% Анжела Ірина Володимирівна, 3% Ольга Петровна, 12%. Ми розглядали цей вопрос. І очікували, що оплату води на рух поступало, водоходний налог поступало в місцеву раду. Було предложено, щоб чуть-чуть налогову нагрузку збалансувати. Ну, якщо налоги платить, або отримує налогу Красну Поляну, яка там соціальна несправедливість виглядає. От, зараз такого немає. І подоходний налог йде весь в три райони державного міста. Тобто місцеву раду не поступає. Цей бюджет не буде поступати сюди? Який? За землю. Ні, земельний – це місцеве. Земельний – це місцеве. Зайкона. Яка вилочка
суму йде річ. Значить, Анатолій Іванович зробив про що? Анатолій Іванович, чого ти не сказав? Процент, кажіть, який буде. Значить, в чому вопрос? Можемо ми зменшувати. Для того, щоб зменшити налог на землю, Ірина Валентина, яку треба процедуру вибачити? Яку треба процедуру пройти, щоб зменшити налог, ставку налогу? Тому що у нас наслідки, якісь от цього наслідки, що втіряємо, що нам. Щоб зменшити. Значить, факт такий, що у нас є 12 подвальних лобів трьох, є 10, є 4, по-моєму, так, є 3. Сказали 4, 3. 3, 4. Анатолій Іванович, тільки всі вже почули. Який процент, Анатолій Іванович, який процент іде по землі? Зипко, я забув кредит. Максимально 12. Мінімально. Так ще важно, щоб площадях брати. Обнародують зараз, скільки денег платить. Зараз. Так, Ангелія Ольга Петровна, 1312 гривень. Ангелія Зоя. Це завод. Це завод. Володимир Федорович, 14400, Анжела Ірина Володимирівна, 3240, Анжела Віталія Васильєва, 447, і Кирикова Лідія Матвіївна, 9178. Тепер, ставка сама висока у нас 12% у Ольгіна, це тільки саме менша влада. Тому що землю виділялися. Та там просто не розумієте. Ну, проєкт такого є, судіва не розслухаєш. І які ставки в людей? Рано по 10, ну, по 8, до техніка 10. Транспорт, вони там ще. Ти? Озвуч, якщо буде максимально 15. Ну, давай, ну, давай, магазин роботи, все, от, продовжу, на 8% день на землю, ну, всі так. Анатолій Іванович, озвуч цифра, якщо ті площадя, які орендують наші підприємці, яка буде оплата по 12, по максимуму, на саме максимально 12. Так, саме максимально. Так, Ангелі, залишається до 2313. Володимир Федорович, 17280. Анжела Ірина Володимирівна, 14443. Анжела Віталій Васильєвич, 1788. І Кирикова Лідія Матвіївна, ой, я извиняюсь, це розмірно складу. Буде 12%, 1312 Ангелі Ольга Петровна, Ангелі Володимир Федорович, 17280. Анжела Ірина Володимирівна, 12774, Анжела Віталій Васильєвич, 1728, і Кирикова Лідія Тимофеївна, 39114, 12%. Ні, я представлю 12%. У мене 15, що я бачу, 40 тисяч. Сейчас я плачу 9000. Ну, нам надо или всем поставить 3%, да? Нам, ну, чтобы все было одно. Забороняется из основания снижать. Более того, да. Максимально 12. Я так все понимаю. Я думаю, что, например, хозяин магазина не останется, никого не убытки. Хоть вы ему и 50% сделаете. В убытке останавливаются. Остаются жители нашего села. Кажется, я говорю, что на цену товара. Даже все, так что давайте не это... Прибило грозумно цифра. Потому что потому нам платить в любом случае за це. Нам. И кроме того, нам платить. А вы все не поднимете. Вы попросите. Вы все у нас прийдете. Поверьте. Нет, я говорю, не что за вас. Я просто говорю, в любом случае, даже на жителей нашего села. Хозяин, никто не потеряет.
це не підніму. Ну, а зараз, якщо ми зараз будемо всі порівнювати, понижати, падуть. Так, ну, треба тобто понижати, звісно. Які нас, понижає ціна? Ну, я вважаю, що понижати у нас дуже нельзя. Ні, ми зараз думаємо про нього, а про остальних, які є часи приємні. Як ми є часи, якщо ми по абсолютному збору. Це ти підробиш амбіції, да, сьогодні хліб 10 гривень стоїть, строго. Через неділю, через дві він ще раз амбіції йому зробить. Хліб може стоїть 9,50, якщо ми йому подивимося, то він може його уступити. У нього буде хліб завтра стоїть 10,50. Так що не треба... Нічого не полишається, не щів, не коли. Якщо ми тут підтягнемо, то не полишається. Треба все вчитувати, все обдумувати. Давайте вирівняємо до якогось определенного, ну, дело в тому, що кажу, повисить дуже таке. В будь-якому случаї повиситься ціна в магазині. Якщо да, у нас час не кинеться в магазин, через неділю не кинеться, вам регулювати за бук. Сьогодні 50 копійок, через неділю ще 50 копійок, то 50 копійок воно не буде замітно, але воно замітно буде потом. Був хліб 10, тепер буде 13. Очі хорошо. Не на хлібі це діло. Ні, я не попрошу вибрати, на всю. По 50 копійок його не замітно, воно через місяць попасть. Є ще вдумане питання? Ще не обдумали, ще думали. Понизити амбіції до трьох. Це наші люди, наші часті підприємці, це робочі місця. Я не предлагав нічого. Я ви ж бачите предложення, моє предложення. Поставити амбіції три. Ви не зможете, всім буде три. Ні, я предлагаю всім три, що я ще кажу, питаю предложення, моє предложення. Ну, це вже шуміє, бо що по району 8, 10 і 12. Ви не розумієте? Остальные
Хто проти?
воздержался? Не голосовал. Затверждено. Есть, Ирина Ильич? Вот это вот. По земле. Есть? Александр Николаевич, озвучит, а какие налоги? Зараз остаются без змін. Які? На кого? В 2020 году програми будуть без змін. Ну, напомніть, які цифри, ти скажеш проценти. Ну, Людмила Ігоревна, тут багато. Багато. Так багато читати. Ну, читай, дуже ні, ну, ви скажіть проценти. Трошки так. Ще помічав.
А в практиці? Заяви є. В практиці? Заяви є. Продовження комітету. Заява гласить 10 років. Ставлю на голосування. Продовжіть до... Опустіть. Проти. Воздержитесь. А все? Воздержитесь, так? 2, 4, 5. Получається на недані права. Подивіться срок. Три. Ти предлагаєш срок. Якщо вони не зроблять, то що? Будете все, не наєм, не закриваєте? Ні, значить далі. Це його пройшов з такими особами. І що? Значить на 10 точно. Ну, а 10, так, я теж не маю. Який рівень? 3, 5. Приймається як предложення 5? Ні. Для цих пісень у нас обов'язково. Ми це зоні забираємо. Нам не получаємо. Нічого мені не смисло. Та не напомню. Так це ж робота для наших людей. Ну так, да, всі остальні для сусіда роботи. Ні, ну ми так, вам всі шахоти. Перше предложення згідно заяви проголосовано і за було 2 голоси, так? Більше 3. 3. Воно прийнято чи не прийнято? Не прийнято. Поступило слідом друге предложення. Договор заключить на 5 років. Розговори і договоренності про благоустрою проводить. Будуть вони чи не будуть? На 3 роки ще. На 3? На 3. А взагалі на год треба. Так, я предложила, а вони її озвучили. Предлагаю на год із условиями. Сформулюйте своє мнение чітко. Год або 3. Яке? Год. Ставка на год і условия договора. Співфінансування. Зараз тут іде майданчик дитячий, тут почути, прийнято. Ставимо на голосування? Так, так. Заключити ще на год з надіждою заключити договор про співфінансування розвитку інфраструктури. Попробуй. Який він буде? Ви що тут зробили? Хто за дане предложення? Прошу проголосувати. Читайте. П'ять. Хто проти? Воздержувались. Один. І не голосував. 2. Хто? Один. Далі. Прийнято? 10. Всього просто тишини. Про надання згоди на передачу ваших заявлень для ведення громадянства. Це нам добавить. На той раз, пожалуйста. Фактура 169 заявлення від площі 46,4 гектара. І з них тут у нас 12 чоловік конфлікт інтересів на площі 292. 12, 15 чоловік списку. Конфлікт інтересів? 15. Там зашивала Лариса і один з них. Давайте. І ще тут один вопрос. У нас тут дуже низька орендна плата, 182 за гектар. Для сравнення, 7450 за золото по 500 гривень. Ну тут ще один вопрос. Ми довго лежали на проєкта, 3% дано буде, орендна плата всегда вище змінена на голову. Дано буде 3% мінімально, ну, а день на центрі. Я про так просвітував, і розробки, я кажу, ну, ми нам дали більше, ніж 3%, це виходить десь около 300 гривень за гектар. Начальника 250 за лікарч. Зараз ми платимо 183 гривень. Це ви нам хочете дядня? Та ні. Так, дуже місце. Я кажу, це довго, стіпнує ще кому. Так, люди благодарні за те, що тут місце. Анатолій Іванович, це нам дядня на добавки? Так, так. Це ви не покажете, значить, ви. А що там вода на добавку? Ти правильно считаю? З якої суми до процентів сьогодні? Яку ціну одної карти брав для населеного житла? Подивіться, ми не бачимо тому за ціну. По-моєму, про це треба проголосувати. Давайте. Про надання згоди на передачу. Тобто,
складу. Людям виділяють чи не виділяють, земельні виділяють. Так тут не так, що треба. Тут треба нам проголосувати. Передати земельні участки строго на 1-2 роки. По конфлікту інтересів, Ірина. Давайте. 184. Общі. Согласно списку, 184 заяви. Хто за те, щоб надати ці земельні ділянки в оренду срок на 1 рік. Прошу проголосувати. Це общий список. Є? Посчитали? Всі. Проти нема. Воздержуюсь. Тепер, по конфлікту інтересів. Перше, називаю всі сімейні. 0,23. Голосуємо. Прийнято? Прийнято. По кількості. Перше, Ремонниця Михайло Олександрович, 0,35. Вірус Голос. Ремонниця. Процес. Голосуємо. Ні. Голосуємо. Проголосували? Так. Речіка Надежда Олександровна, 0,40. Чика Геннадій Вікторович, 0,23. Губерна Володимир Георгійович, 0,17. Андрейчик Олександр Миколаївич, 0,20. Андрейчик Миколаївич, 0,10. Так, конечно, Ковена Анатольевна. И Валентина Анатольевна. А? Третья. Попустил? О, Андрейченко, Валентина Анатольевна. А, голосуем. Голосуем. Есть. Конечно, Ковена Анатольевна. Видно, Валентина. 0,20 и 0,9. Костюченко Анатолий Валентинович. 0,45. Костюченко Ніна Миколаївна, 0,15. Цибик Ірина Валентина, 0,35. Бородар Сергій Анатолійович, 0,15. Ой, Бородар не на нього. Так, хорошо, я на полі. Є? Все. Правильно? Так, давай, продовжаємо. Так. Питання про надання згоди проголосовано за договором. Давайте статутацію. Про затвердження статуту Вінницького СПК приведеного у відповідність до такого положення. Нам був затверджений зимою статут Вінницького СПК, но відділ культури знайшов несогласованість з законом про культуру, зробив поправки. Зараз предложений варіант, затверджений, підписаний Іконовим Яном Володимиром. По формулюваннях, в принципі, вони там про одне те саме. Ну, чуть-чуть формулювання закону не є. Я предлагаю затвердити зміни до статуту. Треба то відмінити, так? Ні. А так і затвердити зміни до статуту. Ні, ти не відміняєш. Хто за те, щоб затвердити, прошу проголосувати. Пропустіть, хто проти, воздержуйся. Можна питання? Нельзя, закінчився вопрос. Про надання згоди на списання основних засобів. Згідно представлених списків матеріальних відповідальних осіб, у нас накопилися за всі годи матеріали, які списання требують спеціального заключення, це раз, вивода спеціальної фірми, технічного акта на приготовці, так? Така фірма появилася в цьому тому, іначе цю процедуру. Ну вона при ній забирає цей товар. Тобто їм здати, вони їх платять. Закону так побіжимо. Основні средства, там де є наличие гранд металла, навіть чому не дав, я должна только через путі здати, вони должны не дати.
деньги на свой счет, которые мы потом будем использовать. Поэтому после конференции. Да. Поэтому все мне учреждения дали списки. Я с этой фирмой уже связалась, они уже приезжали, один заезд у нас был. Вот теперь они должны вот поделать еще раз, да, чтобы вот это все так было. Зачистить. Раньше Сарваш сказал, 2 года простое, но не нужно использовать. Значит, ну, такий кінопарад на нас, ну, сто літ, вже кінопарад не встановиться. Ну, хоч так, то саме на голосування. Надаємо згоду на списання основних засобів з подачота з Тереня Вільськ і з балансом сільської ради. Хто за те, щоб надати чоловіку згоду, опустіть, хто проти, воздержався, голосуйте. Останній вопрос. Якого не відпустити? Про надання основної щорічної відпустки сільському голові. Я написав заяву, почитав її. Согласована голова районної ради, согласована з райдержадміністрацією. Якщо ви не проти, з 6-го смагодня. Щасливо. Ставлю. Поступило предложення голосувати. Хто за те, щоб надати отпуск сільському голові? Надовго? До побіди. Пустіть, хто проти, розв'яжіть. Так, питання повістки дня вичерпане. На різне. Різне. Можна я можу задам? Підождіть, я щось додаю. Там вже не скільки ждать, я вже не можу. На сьогодні нас собирали райдержадміністрацію по питанню. По питанню ОТГ. Зараз прийшла, сьогодні прийшла протокол. Є ОТГ? Ось. Державна адміністрація. За результатами робочої наради, яка відбувалася 2 липня. Взагалі, в зв'язку з процедурами на утримання Центру безпеки хлібода. Всього треба 1 800 000. Скільки хто дасть, ми знайшли. Ну, гроші. Може, і другі. Це на утримання, на збавлену мастильні матеріали, на зарплату, на все. Почули, так? Ну, просто йде. Будуть, це вже будуть вибори, пройде громада, значить, йде. Дальше, шлаг. Що тут робимо по шлагу? Будемо ще брати чи не будемо? Як? Польза є в селі? Нема? Є. Пишемо письмо? Значить, тоді ми знали, куди возити. Може, десь щось і не туди попало. Може, це все. Ну, в основному, не в основному, а 6 тисяч тонн шлаку зайшло в село. І весь він пішов на улучшення інфраструктури наших дорог, дорожок трактів. Брати чи не брати? Питатися, діли попитку чи ні? Розводили чи ні? Я предлагаю так, депутатам ще подумати, дати свої предложення. Желательно письмо. Ще не всі двори розводили. І таке є. Ну і ж двори треба кругом дати, зарадиться. І перегулки ще є такі, що вон біля тести. Давайте свої предложення, недовго, неділька. І ми покажемо заяву. Ну це вже не буде в цьому місяці. Може і в сентябрі не буде, може на октябрі. Тому що всі кинулись туди і там зараз черга. Та писати письмо, писати, брати все, що можна. Береш, так? Звісно. А сьогодні? 3 000? Скільки можна. Скільки в состоянні розмістити стройбригаді. Так, електроенергія підходить осінь, дуже можна сказати. Що, що? Депутатам, предупреждайте людей, обрізку дерев, пожалуйста. Бо будуть падати дерева, тоді підходять. Предупреждайте, що не в прошлому году, там було це, де те, що по плану вони зробили, ну без плану вони нікуди не вийшли. В плані особи зробили. Законодательство регламентує це питання, відповідальність за зону защити лінії електропередач визволяє на
на, допустим, газон, уже доехали, если им правый крайний. Если это, товарищи, если вы заметили, что у него крыши свои дерева, пожалуйста, я с ним его пытался заставить по призе, и ничего не удалось. Ну да, там вообще не просто сухой, и там качественный. Так что, если дерево, то ну, добровольців нема, средств пока нема. Ти почув? Да, це правильний вопрос. Уже не пішло, не дивіться, не боїться. Це ж безпечно, дорожнє движення. Якщо ініціатор знайдеться, то да, пожалуйста. Оксана Іванівна, паліна партія, оставляєте ви так, як вони? Так, оставляємо, за так. Я вже раз поїхав жовтий слід. Новоалексеївка. Резервує для населеного пункту 3,5 гектара. Сделать представление на 6,20. Сделать проект.